всі, хто зараз з нами, в ефірі новини. Спочатку коротко про головні події. У Тернополі у парку Національного відродження відбувається акція проти забудови. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом побиття дитини із села Криволуки Чортківського району, яка зараз перебуває в реанімації. Єдиний завод в Україні, який виробляє рідкий хлор для дезінфекції води, припинив роботу 15 червня. Чи загрожує Тернопільщині й обласному центру відключення води? Понад півсотні представників громадських організацій, вояків, ветеранів та волонтерів АТО звернулися до обласної ради щодо відновлення їх пільгового проїзду. А тепер про це та інше детальніше. У Тернополі у парку Національного відродження відбувається акція проти забудови. Вона розпочалася о 19-й годині. Там хочуть збудувати спортивний комплекс. Зараз там є більше сотні людей, серед них учасники протесту, поліція та військові нацгвардії. Про це нам повідомила наш кореспондент Богдана Сарабун, яка зараз перебуває на місці події і з нами на зв'язку. Отже, ми зараз у парку Національного відродження. Близько години тому тут розпочалася акція. Нагадаю, що люди перекривали дорогу по вулиці 15 квітня. Десь близько 20 хвилин вони ходили по пішохідному переходу. Потім вирішили піти у парк Національного відродження, щоб поспілкуватися з молодиками, які охороняють забудову. Виникало близько 2-3 конфліктів між обома сторонами. Також тут перебуває поліція, яка документує усі конфлікти, які відбуваються. Нам надав коментар представник забудовника, інвестора Володимир Оленяк, який показав усі дозвільні документи про те, що тут дозволене будівництво. Надалі ми будемо перебувати тут за спиною. Зараз знову виникають якісь конфлікти. Богдано, дякуємо за інформацію, і ми надалі будемо відстежувати цю тему. Дворічна дитина із села Криволуки Чортківського району перебуває у реанімації із закритою черепно-мозковою травмою. До лікарні дитину привіз батько. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом побиття дитини. Про це нам повідомив речник поліції області Сергій Крета. Більше у сюжеті Любові Гадомської. Ми біля обласної дитячої лікарні. Вчора о 4-й годині ранку сюди привезли 2-річного Михайлика Діденка з Чортківського району. Хлопчик знаходиться у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії. Зараз дізнаємося, як почувається дитина. Дитинка поступила з Чортківської районної лікарні в супроводі бригади швидкої допомоги. Стан дитинки при поступленні був важкий, сонливість, порушення свідомості, підвищення температури. При глибшому огляді виявлено множинні синці і гематоми на обличчі, тулубі, кінцівках. Запідозрено побиття дитини, про що повідомлено поліцію. В процесі обстеження виставлено діагноз закрита черепно-мозкова травма, забіг головного мозку, внутрішньочерепний крововилив. На даний час стан дитинки покращився, середня ступень тяжкості. У дитинки є супутня патологія, вона відстає в психомоторному розвитку. Звичайно, що ця травма на її розвиток не покращить її стан. Можливо, в подальшому там є такий діагноз, як гідроцефалія, можливо, прийдеться проводити операційне втручання з приводу ліквідації гідроцефалії. Телефоном ми зв'язалися з матір'ю Михайлика. Факт побиття дворічного сина жінка заперечує. Його ніхто не бив. Батько Михайлика каже, хлопчик травмувався сам. Він сам побився до стіни. Хто обертався, бився до стіни. Я не б'ю дітей ніколи. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. За словами речника обласного управління поліції Сергія Крети, за даним фактом порушено кримінальну справу. Черговий у Чортківському відділенні поліції, яке розслідує даний факт, нам повідомив, що керівник слідчого відділу Віктор Василик не має змоги прокоментувати ситуацію, бо перебуває на нараді. І
продовжуємо наш випуск. Єдиний завод в Україні, який виробляє рідкий хлор для дезінфекції води, припинив роботу 15 червня. Чи загрожує Тернопільщині й обласному центру відключення води через цю ситуацію, з'ясовували наші кореспонденти. Це водопровідна насосна станція Тернополя, на якій знезаражують воду. Фахівець Тернопільводоканалу Любов Зубчук каже, хлору вистачить щонайменше на 2 місяці. У нас ми так 0,3 і даємо. У нас артезіанська вода, вода в бак відношенні дуже гарна і, в принципі, потреби великої дози хлору в нас немає. Заступник начальника управління житлово-комунального господарства області Софія Близнюк каже, у водоканалах райцентрів хлору достатньо. Паніки ніякої не повинно бути. Наша область є область, яка воду бере всю з підземних джерел, тобто свердловин. На сьогоднішній день ми маємо 33 водоканали в області, які мають 286 свердловин. У нас всюди йде артезіанська вода. Ситуація з хлором така, що її використовують більше області, які беруть поверхневу воду. Для того там відповідно більше мікроорганізмів, бактерій, там органіка. І потрібна велика кількість хлору для того, щоб це почистити, особливо у літній період. По всіх наших водоканалах, які меншої потужності, хлор в декого є навіть на рік часу. Ситуація контрольована, ситуація абсолютно не підлягає ніякій паніці. Так що вода в нас хлорується. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини. Якщо все ж виникне потреба закупівлі хлору із-за кордону, його можна буде придбати у Румунії або ж Росії, кажуть посадовці. І зазначу, що єдиний виробник хлору в Україні підприємство «Дніпроазот» 15 червня припинило свою роботу, вимагаючи від уряду знизити ціни на газ. На сьогоднішній день остатків продукції на підприємстві немає. На сьогоднішній день на підприємстві не залишилось продукції. Весь хлор ми віддали. Для того, щоб він з'явився, нам треба відновити роботу. Ми звернулись в антимонопольний комітет, щоб узгодити ту ціну, яку просимо, щоб можна було відновити роботу хлорної групи, не маючи збитків хоча б по цій частині виробництва. Якщо ніяких заходів не буде вжито, буде скорочення, підприємство буде законсервоване. Напевно, так. Переход к тому, що підприємство буде законсервовано і ліквідовано, мабуть, так. За словами віце-президента Асоціації «Укрводоканал Екологія» Ольги Бабій, потреба держави у хлорі становить від 800 до 1200 тонн на місяць. Вона пояснила причину зупинки заводу. Зі слів працівників «Дніпроазоту» на нараді, яка відбулась в антимонопольному комітеті, виробництво мінеральних добрив стало нерентабельним. Виробництво хлору і соляної кислоти було побічними виробництвами. І тепер для того, щоб забезпечити виробництво хлору і соляної кислоти, всі адміністративні виробничі витрати всього заводу треба перекласти на ці два продукти. Це дуже велике зростання адміністративних витрат, мабуть, в 5 там, чи 6 разів, і відповідно це призведе до здорожчання хлору. Понад півсотні представників громадських організацій, вояків, ветеранів та волонтерів АТО подали звернення до обласної ради відновити в області їх пільговий проїзд. Зазначу, постановою Кабінету міністрів від 14 березня цього року такі пільги для ветеранів АТО обмежені. Натомість щомісячна сума компенсації за їхній проїзд у нашій області – близько 100 гривень. Одразу після того, як стало нам відомо, що прийняли цю постанову, у нас було подані звернення на президента України, кабінет міністрів України, паралельно зразу на голову обласної державної адміністрації і голову обласної ради. От. Суть нашого звернення в тому, щоб, по-перше, відмінити оцю постанову. Суть цієї постанови – це з 1 червня цього року на території всієї України відмінити всі пільги по перевезенню безкоштовному, незалежно від відстані і місця проживання всіх пільгових категорій, не тільки учасників бойових дій чи учасників АТО, а всіх. От. І, власне, запропоновано державою на території нашої області компенсація одному учаснику АТО 100 гривень в місяць. От. Після чого були наші звернення направлені на одну комісію депутатську, вони переглянули, переправили на другу. І, власне, на останній комісії було прийнято рішення одноголосно прийняти наше звернення і звернутися до депутатів обласної ради, щоб, по-перше,
звернутися до президента України, Кабінету міністрів про відміну цієї постанови. По-друге, прийняти на місцевому рівні, тут в області, щоб ігнорувати цю постанову, як піти шляхом вже 8 областей. От остання область Львівська прийняла таке рішення, оскільки ця постанова є суто рекомендаційного характеру. На сесії депутати одноголосно прийняли рішення взяти звернення про відновлення пільг на безкоштовний проїзд ветеранів АТО за основу та створити робочу групу, яка опрацює питання фінансування з місцевого бюджету. Електронну петицію від Кременецької районної ради на позачерговій 9-й сесії обласної ради не прийняли. Зазначу, йдеться про передачу приміщення Кременецької школи номер 2 з обласного балансу на районний. Це приміщення понад 20 років не використовується. Дирекція Кременецького ліцею імені Самчука має намір приєднати його до свого навчально-виховного комплексу. Щороку збільшується, значно збільшується кількість дітей. Дані приміщення, які ми на сьогоднішній день маємо, абсолютно не дають можливості, аби всі, хоч і діти міста Кременця і району, мали можливість продовжувати навчання в ліцеї, як закладі, які дає профільну освіту. Тому ми на сьогоднішній день звертаємося з таким дуже болючим для нас питанням, аби було приміщення, яке знаходиться на території навчального закладу, яке колись до 2002 року, до речі, перебувало на балансі ліцею, але в 2002 році воно було передано на баланс області із тією ціллю, що буде використано для навчальних корпусів педагогічної академії Кременецької. Ну, надалі воно так і не використовувалося, тому ми зараз дуже просимо, аби обласна рада підтримала нас і передала це приміщення на баланс спільну власність громади району. Ми погодили з балансоутримувачем, тобто з Кременецькою педагогічною академією, про те, що вони готові повернути дане приміщення, ще раз перепрошую, повернути, не віддати, а повернути на власність, спільну власність міл і сіл Кременецького району, тобто на Кременецький район РАН. Ми плануємо розробити проєкт реконструкції і пробувати виставити його на конкурс фонду регіонального розвитку, зробити ремонтні роботи. Зазначу, на сесії депутати проголосували за створення робочої групи, яка протягом 3 тижнів проаналізує, чи зможе Кременецька районна рада віднайти кошти для ремонту аварійного приміщення школи. У Ланівцях бригада районного автодору сьогодні завершить ремонт пошкодженого правопорушниками мосту, повідомив Валерій Носик, начальник Лановецького автодору. Зазначу, вчора поліціянти затримали правопорушників, які пошкодили міст на річці Буглівці, що на вулиці Тернопільській. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що ними виявилися два жителі Полтавської області, які перебувають у Ланівцях на заробітках. У стані алкогольного сп'яніння вони зламали 24-метрові перила мосту. Щодо правопорушників, склали адміністративні протоколи і встановили розмір збитків, які вони відшкодують. Чоловіки, які пошкодили в Ланівцях міст, виявилися зварювальниками, тому відновлюють сьогодні міст разом з бригадою автодору. Сьогодні бригада філіла на автодор разом з порушниками громадського порядку виїхали на об'єкт. Вони по щасливій случайності оказалися ще й сварщиками. Плануємо сьогодні завершити ремонт моста, тобто приварити перила до закладних і встановити відсутні закладні, і також приварити перило. І на завершення про погоду. Короткочасні дощі, грози та зниження температури повітря прогнозують синоптики області до кінця тижня. Детальніше про погодні умови телефоном розповість синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. 18 та 19 липня буде хмарно, часом дощі. В день 18 числа місцями сильні, подекуди грози. Вітер північно-західний – 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі – 12-17 градусів тепла. В день 18 липня – 18-23 тепла. 19 липня – 21-26, вище нуля. На 20 та 21 число вночі буде без істотних опадів, а от на день місцями проходитимуть короткочасні грозові дощі. Температура повітря вночі становитиме 13-18 градусів, в день підвищуватиметься до 22-27 вище нуля. І на
цьому у мене все. Вдалого вам завершення дня, головне мирного і сонячного неба. І до зустрічі у наступних випусках.